Вітаю, друзі! Вибачте, що я вас цікавлюся, але потрібна ваша допомога. Хочу розібратися в одному питанні. Самостійно не можу, і тому хочу, щоб ви допомогли мені і відповіли на мої запитання в коментарях. Якщо гарант Конституції постійно порушує Конституцію та перевищує свої повноваження, звільняє прем'єр-міністра, перезавантажує уряд, втручається в діяльність правоохоронних органів і судів, накладає санкції на громадян України та ігнорує закони України, то це ознака того, що ми будуємо демократичну державу, чи все ж таки якийсь аналог Росії та Білорусі з власним якимось таким фльором. Якщо в державі обмежена свобода слова, не єдиний марафон, заборонено пускати критиків влади та представників політичних партій, які не є близькими до Офісу президента, а сама влада тотально забруднена корупцією та династією і намагається мовчати про це, та переслідує тих, хто вказує на ці проблеми, то це ознака того, що ми все ж таки будуємо демократичну державу, чи аналог Росії і Білорусі. Хочеться розібратися. І якщо жоден товариш, бізнес-партнер, колега та навіть особистий фітнес-тренер президента не причетний до Сил оборони України, не штурмують посадки, не захищають територіальну цілісність України, не тримають оборону, а головний завгосп каже, що без честі жити не буде, тому крокує на фронт. Але якось замість фронту отримав підозру в корупції і посидів в СІЗО, то в мене запитаннячка. А якщо всі ці люди не причетні до захисту держави, але отримують постійно нагороди, посади та підозри в корупції, про які я вже казав, то це все ж таки ознака, що ми будуємо демократичну державу чи аналог Росії та Білорусі. Мені дуже хочеться розібратися. Що ви скажете? Напишіть зараз про це в коментарях, тому що питання, дійсно цікаве. Як вам здається, оце, що я перерахував, це ми просуваємось до Європи, чи ми скатуємося до стандартів Москви та Мінську? Тому що, давайте відверто, писати і казати про те, що ми крокуємо в Європу, а справами робити протилежне, то як це називається? І не треба писати в коментарях прокляття в бік влади або навпаки, залізувати їй дупу. Це зайво, відверто. Владу треба оцінювати по досягненням і по тому, як змінилося життя громадянина та країни. І бажано, щоб оцінку життя громадян робили не по друзям, колегам та бізнес-партнерам президента, бо в них все добре, окрім підозр в корупції. А от у інших. Взагалі, я відверто зацікавлений в ще одної відповіді, може ви підкажете, як би пояснити моїм співгромадянам, що владу не треба любити чи ненавидити. Влади потрібно оцінювати по справам, які роблять життя громадян кращим чи гіршим, а державу слабкішою чи сильнішою. Не треба робити з влади кумирів. Це для слабких та малодушних. Владу необхідно підтримувати. Але в тому, що йде на користь держави та суспільству, і владу необхідно контролювати та критикувати за неприпустимі дії, помилкові чи ганебні дії та рішення. Критика – це не образа і не бруд, це вказівка на помилку, яку необхідно як мінімум не повторювати і як максимум виправляти. Саме тому я критикував владу завжди. Бо зализувати дупу владі – це традиції Росії і Білорусі. А вказувати на помилки і вимагати їх виправлення – це стандарти цивілізованого світу. Це стандарти демократії, це європейські стандарти. При цьому владу завжди необхідно контролювати. Ще раз, контролювати і знову контролювати. Бо влада має при всьому цьому слухати, що каже народ, і контролювати, і, берегти свою репутацію. А інакше буде, як в тій самій Росії і Білорусі. Безконтрольність влади призводить до диктатури та авторитаризму, а згодом до узурпації. До речі,
в Україні паростки цього вже є. Чи може я помиляюсь? Напишіть в коментарях, це важливо. Бо якщо я помиляюсь, не соромтесь, пишіть мені, бо я владі вказую на її факапи, помилки, корупцію і ганьбу, яку вона коїть. До влади взагалі треба ставитися як до сервісу та обслуговуючого елементу управління держави, не схилятися перед нею, а оцінювати по справах. Але чесно, якщо дії влади гідні підтримки, то не соромно підтримати влади. Наприклад, коли Зеленський призначив Драпатого на позицію головкома ЗСУ, я публічно підтримав це, бо я вважаю, що це правильне рішення, навіть якщо воно зроблено під тиском вулиці і не дуже подобалось самому Зеленському, але це правильне рішення. Бо, як кажуть військові, якщо ми зараз далі будемо воювати, як воювали, то не те, що перемоги, а просто катастрофи вже не уникнути. Владу не варто виправдовувати тим, що у попередників було щось схоже. Бо зміна влади відбувається саме тому, що громадяни не були задоволені діями влади. Хоча буває, що міняють владу по приколу, але це вже наша локальна історія, хоча буває та інше. І тоді до влади приходять анал-табу, гвалтівники, зрадники, корупціонери, фріки, брехуни, шоумени і фактично блазні. І це вже не смішно, бо потім вся країна вихаркує травневі шашлики і намагається дізнатися, хто ж той Вова, для якого будують дім в династії. Тому не треба завжди емоційно реагувати і вважати, що сила голоса вища за силу аргументації. Диявол починається з піни на губах ангела, який вступив в бій за святу праву справу. Пам'ятаєте цю цитату? Раціональний підхід до оцінки дій влади, критичне мислення та вміння робити висновки – от більш дієвий механізм, яким ми повинні керуватися. Але раніше суспільство необхідно еволюціонувати та подорослішати. А на це потрібні час і щоб ще було бажання. Бо навіть якщо час є, а бажання немає, то чекати на зміни марно. Хоча я дивлюсь, що інколи не треба. От не треба застерігати людей. Треба давати їм можливість розгону, стрибати на граблі, а потім питати, чи хочуть вони ще це повторити. Якщо хочуть, не заважати. Найчастіше шишки на власному лобі прискорюють процес усвідомлення людиною проблеми. І це ефективніший метод, ніж просте омовляння чи тривале роз'яснення згубності дії чи рішень. Головне, щоб велика кількість ударів граблями по цьому лобу остаточно навдали вміння робити висновки та аналізувати ситуацію. Бо інакше будемо мати величезну кількість дебілів. А вони роблять завжди поганий вибір, і після цього країна знову вихаркує травневі шашлики. Хоча у декого і без впливу граблів з розмовою діяльністю не склалося. А ще трохи дратує, що через чужі факапи повинен страждати і ти сам. Так. Бо при цьому ми ж бачимо, що ідіоти і корисні ідіоти роблять помилкові висновки. На жаль, відсутність вміння критично мислити і відсутність навиків оцінювати владу, а виключно погоджуватись з нею, призводять до катастрофічних наслідків для всієї країни. При цьому ідіотам варто казати, що вони ідіоти, навіть якщо вони ображаються. Казати виключно з використанням аргументів і доказів, але казати треба обов'язково, бо інакше, звідки ж вони дізнаються, що вони ідіоти. І на сам кінець я хочу нагадати слова Лі Куан Ю, який змінив Сінгапур. Так, до нього теж є багато запитань, але він витягнув Сінгапур з корупційної пастки. А, до речі, хочу нагадати, що колись Сінгапур виключили з Малайзійської конфедерації за корупцію. Це взагалі страшна історія. Так от, його цитата. «Якщо неправильно керувати країною, всі розумні люди поїдуть». Я не є фанатом Лі Куан Ю, але в цьому він має рацію.
А якщо з України поїдуть всі розумні, залишаться лише дурні, то особисто я не хочу, щоб моїм життям і країною керували не лише найкраще з найкращих, а найгірше з тих, хто в цьому житті бачив навіть сторінок в книжках менше, ніж я прочитав самих книжок. Як у нас зараз. Тож робіть висновки і напишіть нарешті, так що будує в Україні Володимир Олександрович Зеленський і слуги. Дуже хочеться дізнатися вашу думку. Дякую, що подивилися, поставили вподобайку, підписалися, прокоментували, поширили відео і окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ залишається єдиною силою, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І тоді у України буде і гідне майбутнє. Дякую. Па-па.